На Прикарпатті в селі Красногілля 400 дітей навчаються в аварійній школі. Будівля розвалюється на очах. Тріщини, пліснява та грибок чи не в кожному класі. Уроки вчителі змушені проводити в коридорах та у їдальні. Більше про аварійні шкільні будні розкажуть мої колеги. Я лопатою його і сунув, а то було так на два пальці. Так само, як на досках, так само на скінах. Такий грибок, і запах є грибка. Коридори школи в селі Красноїлля ніби після землетрусу. Стіни в тріщинах і вкриті пліснявою. У школі геть згнила і підлога. Грибок у всіх класах. Пліснява вкрила парти, стіни, меблі і навіть світильники. Коли ми відкрили двері, ми побачили, що всюди на партах, де навчався цей перший клас, був пил із такого цегляного кольору. Ви бачите, ще у нас залишився він на стінах. Аби не захворіли, учні з першого поверху перевели на другий. Ліве крило заблокували. Та місця в школі катастрофічно не вистачає. У нас навчається 20 учнів. Дуже мало місця, і ми змушені донести парти запасні по одиноці і досаджувати дітей, де можливо. Дуже важко навчатися, тому що діти не зможуть ні встати, ні підійти до дошки. Стіни у школі вологі завжди, бо звели її півстоліття тому на болотах, пояснює директор. Ситуація почала різко погіршуватись 2 роки тому з будівництвом нового корпусу. Роботи спровокували підняття ґрунтових вод до рівня підлоги. Оця пліснява у нас майже у кожних кабінетах. На першому поверсі. Грошей на капітальний ремонт в районі немає. Того, що виділяють із місцевого бюджету щороку, вистачає хіба на косметичні роботи, каже директор. А вирішити проблему самотужки школа не в змозі. Тому за допомогою звернулися до обласних чиновників. Ми склали кошторис на 422 тисячі гривень. Також передали документи і написали відношення сесії обласної ради, щоб нам допомогли в цих питаннях, заклали ці кошти, оскільки район не має цих коштів, ми не годні упоратися. Я переконаний, що кошти в Верховинському районі будуть виділені. Але зараз де цей процес? Якраз процес виділення коштів на об'єкти інфраструктури освітньої, медичної. Коли чекати на початок робіт, невідомо. Сесія обласної ради запланована на середину лютого. У школі тим часом уже міркують, де розмістити 400 дітей. Деякі батьки почали переводити малечу в інші заклади. Верховина – високогірний район, тому до школи дітям доводиться долати кілька кілометрів пішки. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.